Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. 3 місяці тому вийшла наша програма, присвячена проблемі антибіотикорезистентності. Вона мала дуже великий резонанс і серед науковців, і серед медиків, і серед звичайних глядачів. Ми отримали багато коментарів та запитань. Проблема в тому, що зараз стійкість бактерій до антибіотиків вийшла на одне з перших місць в проблемі, тобто в системі охорони здоров'я. Тому сьогодні ми продовжимо досліджувати цю тему, а саме тему бактеріальної резистентності, в таких напрямках, чи можна подолати цю проблему та створити нові, тобто інноваційні антибактеріальні засоби. Розмова піде з нашою гостею, доктором хімічних наук, провідним науковим співробітником Інституту хімії функціональних матеріалів науково-технологічного комплексу Інститут монокристалів нашої академії Вікторією Вікторівною Ліпсон. Вікторія Вікторівна, вас вітаю. Навзаєм. Дійсно, проблема ця викликала великий інтерес, тому що вона була названа і вашими колегами, і медиками одна з найпровідніших, буквально там в трійку, в четвірку, найважчих проблем зараз щодо збереження здоров'я людей. Ну, поруч з такими відомими проблемами, як онкологія, серцево-судинні захворювання. І тут, з одного боку, є такі песимістичні моменти, з другого боку, оптимізм, що все ж таки шляхи до подолання будуть знайдені. Скажіть, будь ласка, чому саме от останні роки почали про це говорити і ця проблема загострилась? Раніше якось воно відходило на задній план, і навіть її не було так чути, ну, в широких, як кажуть, колах, можливо, пацієнтів, ну, і докторів, публічно, по крайній мірі. Тут є декілька причин, як об'єктивних, так і, можна сказати, суб'єктивних. Но об'єктивних – це природній розвиток резистентності у мікроорганізмів. І ця проблема виникла… Резистентності, тобто не діє на мікроорганізми антибіотики. Що таке антибіотики? Антибіотики, взагалі, це виключно природного походження метаболіти мікробів або грибів, які вони використовують як засіб міжвидової боротьби для того, щоб зайняти найбільш такі вигідні екологічні ніші для власного розвитку. І тому вони часто змінюють ці свої метаболіти, тому що їх… Метаболіти, давайте роз'яснимо, тому що не всі розуміють це такі, слово. Такі невеликі молекули, які вони випускають в навколишнє середовище для того, щоб здолати своїх ворогів. Тобто, щоб витиснити їх і зайняти найбільш сприйнятні для них умови існування. Тобто це така поведінка бактерій? Так, це засіб міжвидової боротьби. І це неодмінно сталося б, навіть якщо це відбувається навіть у природі. Але золотий вік антибіотиків, тобто сполук, які люди навчилися вилучати з цих мікроорганізмів і використовувати як лікарські засоби, він завершився, він тривав 30 років, від 40-го року 20-го століття. Коли пеніцилін перший до 70-го року. А потім, і навіть за цей період було створено 16 нових структурних типів антибіотиків, які досі використовуються. А потім, з середини 80-х років до 2000-го року, жодний новий структурний тип не з'явився. Тільки у нульові роки з'явилася синтетична сполука, тіазолідінони, і ще такий теж природна сполука, теж такий метаболіт. Але відкриті вони були наприкінці 60-х років. Це як препарати, вони з'явилися тільки всередині 2000-х років. Це довго йшли клінічні випробування? Випробування, більш того. Тільки 4 бігфарми у світі на сьогоднішній день спонсорують ці дослідження. Це, ну, ми не є, якби там реклама
не рекламуємо їх, але все ж таки я мушу назвати, бо це відомі фірми, це Merck, це Hoffmann La Roche, це GlaxoWelcome, SmithKline і це Pfizer. Нам іноді ще називають Johnson & Johnson. Все інше віддано, ну, як зараз модне таке слово, на аутсорсинг, тобто маленьким компаніям, академічним структурам, у яких набагато менше грошей, і вони але багато ідей. Багато ідей, але ці ідеї не доводяться часто до кінця. І це дуже велика проблема. І з початку, ну, більш того, за цей період, з середини 80-х років до 2000-го, відбулося злиття багатьох фармацевтичних компаній. І вони припинили випуск цих, взагалі, пошук. Ще яка проблема? Вони всі шукали серед тих самих, тобто спосіб вилучення цих сполук з природного середовища, він не змінився з початку 40-х років. З тих пір, як було винахідник стрептоміцину, він запропонував цю технологію, і нею користуються досі. І тому різні фірми працювали з тими ж самими мікроорганізмами і вилучали ті ж самі продукти. А так, за того, що в них не було можливості, ну, якби так, заглянути у карти до сусіда, вони відкривали те ж саме. І вони закрили собі путь для шлях для патентування цих продуктів. І за сучасними технологіями нові продукти вилучити з цих мікроорганізмів неможливо. Вони повторно вилучали ті ж самі. Розумієте, в чому проблема? До цих вже бактерії звикли. Так. І тому вони їх вже ігнорують, стійкі до них і борються за свій життєвий простір. Так, так. І тому зараз така проблема. Шлях вирішення цього. Або залучити нові мікроорганізми, з яких вилучати ці метаболіти. І це, ну, великий пошук йде серед бактерій моря. Тому що, ну, на великий... А раніше які ви використовували? А це ґрунтові бактерії. Ґрунтові. Є, інші кажуть, не треба нам у море, в тепле моря, за великі гроші. Давайте є ґрунтові, які ми ще не використовували. Ну, є такі міксобактерії, це такі слизовики. В них найбільший геном серед усіх. І відповідно до цього, кількість тих маленьких молекул, які вони можуть виробляти, їх дуже велика кількість. І варіантів тому, чи кількість за обсяг? Варіантів, в першу чергу, варіантів. І вони мало досліджені, дуже мало досліджені. А інші кажуть, ні, давайте у морських мікроорганізмів, бо вони, їх еволюція відбувалася за межами суходолу. І тому, ймовірно, розпочиналося, мені здається, все з моря. Ну, да, але ймовірність того, що бактерії суходолу будуть до них резистентними, мінімальна. І розвиток цього взагалі, ну, спеціалісти кажуть, скільки б ми не створювали малих молекул синтетичних, ми все одно не здолаємо природу, тобто природа більш винахідлива і іншого шляху, ніж шукати антибіотики серед продуктів, які виробляють бактерії, ну, це не найкращий шлях. Тобто треба залучати нові бактерії і нові технології вилучення цих метаболітів. І це безкінечний шлях. Тобто, безкінечний. Тобто знайшли один засіб, до нього пристосувалися. Да. Потім треба шукати вже новий, який не бачили ці бактерії. Ви 100% праві. Тобто гонка озброєнь з мікроміром. Ну, це як в світі між країнами, боротьба йде економічна, так, і навіть військова боротьба, так точно. Це теж така збройна боротьба. На боротьбі заснована наша еволюція. Так, так. Да. І от, незважаючи на те, що є величезна кількість таких бібліотек малих молекул синтетичного походження, і величезний, в тому числі багатьма такими фірмами, які спеціалізуються саме на синтезі таких і колекцій, створення цих колекцій для скринінгу, для того, щоб перевіряти. Взагалі в Україні є така Єнамін, відома дуже фірма. Ну так, Єнамін, ви працюєте з нею, ми працюємо колеги з нею, і вона в світі дуже відома, і її там мільйони колекцій, вони дуже так на гарному
такому на гарних позиціях у світі. Так от ці колекції були перевірені. І було дуже мало знайдено того, що заслуговує на увагу, і воно не підійшло. І для цього є пояснення, тому що ці сполуки, вони їх створювали не для бактерій, а для лікування метаболічних різних розладів, там серцево-судинних, там онкології, там якихось метаболічних порушень, там астми, діабету, там алергійних якихось. Да. Ось, а на бактерії вони майже не діють. І нічого не знайшли серед синтетичних, майже нічого. Те, що знайшли. Тобто єдиний шлях це шукати серед природних і синтетичних, природних джерел в першу чергу, і залучати нові продуценти, нові бактерії, які будуть. Більш того, кажуть, що після того, як був розшифрований геном цих мікроорганізмів. Виявилось, що їх арсенал ще не вичерпаний, але треба якимось чином вимусити їх гени працювати іншим способом. Щоб тобто вони... попливати на геном? Так. Да. Як оце матричні вакцини? Чи... Попливати на геном, в інших умовах їх культивувати, щоб вони вимушені були продукувати інші метаболіти. Угу. І це можливо просто із-за умов? Чи якась специфічний механізм впливу на геном можливий? Специфічний вплив на геном – це теж… Щось вмонтовувати в цей геном? Впливати на якісь фактори, які є, транскрипційні фактори так самі, які впливають на їх ДНК і активують певні гени, які продукують інші метаболіти, інші тобто ці сама, щоб… У нас є два способи. Шукати, що буде протидіяти бактерії і це змінювати, а другий шлях виявляється, що впливати на саму бактерію, щоб вона змінювалася. Так, впливати на саму бактерію, щоб вона давала інші продукти. І щоб старі антибіотики знов запрацювали, тому що бактерія стала іншою? Вона буде виробляти нові антибіотики, не ті старі. Угу. Не ті старі. Вона буде в нових умовах виробляти нові антибіотики. І тут є два шляхи. Або впливати на її ДНК, або змінювати умови, в яких вона культивується. А є такі вже команди, які займаються впливом ДНК? Це закордонні компанії? Я думаю, що в нас є теж, у вас, ви спілкувалися з Оленою Мошенець, вона з Інституту молекулярної біології і генетики. Це такий дуже просунутий колектив. І в них дуже цікаві результати. Я з великою інтересом подивилась цю вашу розмову. І вони дещо працюють з цим. А багато за кордоном. Я взагалі думала раніше, що Олена казала, що на другому місці після засобів для лікування онкологічних захворювань знаходиться антибактеріальний. Ні. Для лікування онкологічних захворювань 4 тисячі імунопрепаратів знаходяться на клінічних випробуваннях. І тільки 30 знаходяться на антибактеріальних. Більш того, з тих 30 тисяч, що за останні 10 років, те десятиліття, яке завершилося, тобто з 9 по 19 рік, так? 33 препарати було антиінфекційних. Дивіться, антиінфекційних. Туди входять не тільки антибактеріальні. Туди велика кількість противірусних. Там на першому місці антивіч і антигепатит С. На першому місці. Потім тільки 16 з них антибактеріальні. З них є тільки один новий структурний тип. Один препарат, новий структурний тип. Інші – це інші. Ну чому? Начебто це актуально, цікаво, складніше. Онкологія теж стільки типів онкологічних захворювань, різні клітини на одні вже можуть впливати, на інші тканини ні. Бачите, самі ці бігфарми, вони не зацікавлені в створенні нових антибіотиків. Тому що вони стикнулися з тим, що вони по 10 разів відкрили те ж саме, і це все пішло у корзину. Це певні витрати. Для того, щоб створити новий антибіотик, треба довести, що він набагато більш ефективний, ніж ті, що є в сучасному арсеналі.
І це роки, особливо на клінічні випробування. Це таке є. До того ж, якщо він з'явиться, такий антибіотик, він не буде в такому широкому обігу. Тобто, ну, за кордоном взагалі не існує безрецептурного такого доступу до антибіотиків. Але сімейні лікарі, вони не будуть мати права їх призначати. Вони будуть тільки в стаціонарі. А це невигідно. Поки він активний, він буде тільки для стаціонарного лікування. І це невигідно. І тому там навіть потім схаменулися, що за 15 років жодного антибіотика з нового не з'явилося. І от тільки на початку нульових років два з'явилося, так? І схаменулися, що ж робити з цим. І були прийняті, там, бачите, там є проблеми в регуляторній політиці для фірм. Не тільки в це наукова складова, та регуляторна політика. Проблема бізнесу, економіки. Так, да, там 5 років додали ексклюзивності до патенту. Це трохи сунуло. Тобто зробило більш вигідно. Не можна випускати генерики після 10 років, треба через 15, так? Ну, 15-25, допустим. О, вот. Ну, там це не 20, дійсно монополія, компанії. Зберегти монополію. Потім звернулися до різних венчурних компаній, щоб поєднати ось ці малі структури, які займаються, там академічні структури, які неефективні не тому, що в них там погані ідеї і вони погано працюють, в них мало грошей. І вони не можуть довести до того стану, для якого, розумієте, треба змінювати технології, в яких відбувається оце ферментація цих мікроорганізмів, вилучення їх. Там, щоб досягнути певної біомаси, яка продуктивна, це теж певні етапи. Потім туди треба додати, змінити середовище, щоб вони почали виробляти ці мікроорганізми. Вони просто так, коли там нормальне для них середовище, вони ні з ким не борються і нічого не виробляють. Ну так, да, треба, щоб щось щоб почали боротися. Да. Да. Да, і нам потрібні деякі установки, щоб треба, могли боротися. Ну, їм є шлях, оскільки це повинно було бути не на сьогодні, а на позавчора все. Ми ж не можемо чекати, у нас дуже великі проблеми в цілому, в світі з цим. То шукають ті сполуки, які не є. Можуть бути і не виявляють антибактеріальних властивостей. Але разом з антибіотиком вони працюють разом. І вони впливають на його активність. Тобто, щось підштовхнути. Так. Ті антибіотики, які є, щось до них додати, щоб вони ефективно з новим працювали. Диханням почали працювати. Так, це ідея взагалі не нова. Сама природа підказала цей шлях, і такі сполуки є. Ну, от є такий, надати їм не в рукопашну, як кажуть діти, а додати їм зброю якусь так, сучасну. Так, да, да, абсолютно вірно. Є такий антибіотик, він відомий у нас теж, його використовують, амоксиклав. Тобто, це пеніциліновий антибіотик для такого перорального, тобто таблеточна форма використання. І він містить пеніциліновий антибіотик, амоксицилін і клавуланову кислоту. Це теж природний метаболіт, який... Тобто ця кислота додається до звичайного... Так, це змішана, фактично... комбінована форма лікарська, яка дозволяє... Бактерії, вони виробляють ці ферменти, бета-лактамази, які розкладають антибіотик до того, як він виконує свою роль в організмі. І щоб ці лактамази кидалися не на антибіотик, а на оцю клавуланову кислоту, яка теж і забудовою подібна до антибіотика, його додають туди. І в певний час вважали, що це такий, ну, майже мейнстрім. Можна дуже добре на цьому спрацювати і побороти цю резистентність. А потім виявилося, що цих бета-лактамаз більше сотні зараз. І це теж, ну, не найкращий шлях. А проблема в тому, що бактерії, вони дуже... такі спільноти утворюють біоплівки, які можуть бути як... Колонію свою, щоб бути... Не тільки свою, більше... там і сусіди їх, тобто там різні бактерії. Тобто, щоб краще боротися, щоб швидше... Треба краще там завойовувати простір, треба щось таке, щоб було масивне, критична маса. Да, у них є, вони утворюють цю плівку, в них є певні сигнальні молекули, які їм сигналізують, що ми всі гуртом збираємося, і це почуття кворуму, так і називається, кворум-сенсинг.
Тобто вони за рахунок цих малих молекул, вони сигналізують своїм сусідам, що ми зараз будемо, ми все тут займемо. Зібралися в військо, яке здатне перемагати будь-які антибіотики. Нас ніхто не зрушить з місця. Угу. Так, і там вони можуть обмінюватися генами, які ведуть до їх стійкості. І це дуже... Це один з механізмів отримання стійкості. Так. Вони, більш того, там... Ця плівка, вона багатошарова. І там є такі глибинні шари, в яких вони трохи завмирають, і вони, є така специфічна назва, персістери, тобто дуже стійкі. В них не змінений геном у цих бактерій, але вони там сплять. Так, якщо ми розрушимо верхню плівку, вони прокидаються і починають боротися. Хитра природа. Так, і це один з механізмів, створення хронічного процесу. Тобто людину лікували, а вони десь ця плівка замерла. Різні стафілококи, там стільки всього, що вивести їх неможливо. Є шість бактерій, яких Всесвітня організація охорони здоров'я визнає як провідні в плані їх резистентності. Тут десь синегнійна паличка, там стафілокок золотистий, кліпсієла. І там вже на підході ентерококи, там на підході вже і кишкова паличка. Є вже штам кишкової палички індійський, який теж, декілька років тому в Європі була, там випадки були, якісь, люди купляли якусь зелень, там овочі. Нещодавно в новинах я про Євроньюзу чув, що заборонили якусь зелень, яка була випущена чи то в Сполучених Штатах в якийсь період, протягом тижня, там щось таке було. Люди придбали в супермаркеті, вони, мабуть, думали, що там вже за них помили, і дома не помили це. І з'їли, і там було декілька, до сотні смертельних випадків. Це було І був заклик повернути можна знов в супермаркет. І тому зараз в нас взагалі зараз лабораторія наша нова в інституті буде займатися. В інституті хімії функціональних матеріалів нова мікробіологічна лабораторія. Лабораторія буде займатися саме кишковою паличкою цією резистентною формою, бо вона на підході вже до цього колективу таких. І для того, щоб побороти цю плівкоутворення, підходять деякі інші засоби, які можуть і не мати антибактеріальних властивостей. Тобто їх треба якось розвалити спочатку, І ми може механічно навіть якось. Не дати їм... Аналог. Так. Не дати їм можливості ось це почуття кворуму виробляти ці сигнальні молекули, які їх збирають докупи. Заблокувати цей механізм вироблення цих таких молекул, які їх збирають разом всі. І чим це робиться? Це як мали молекули. Ми зараз, в нас є такий проєкт, який спонсує фонд досліджень, Національний фонд досліджень України. На жаль, він короткий цей проєкт, він трошки більше року. Але ми так інтенсивно працюємо, щоб все ж таки все, що ми запланували, виконати. Зараз дуже важко. Присвячено якраз у цьому ж, руйнувати ці плівки? Так, плівкоутворенню, саме побороти плівкоутворення і зробити компоненти дезінфекційних або лікарських засобів для того, щоб підвищити активність існуючих антибіотиків. Тобто ми беремо стійкі форми бактерій, і випробовуємо на них оці композиції разом антибіотик, відомий антибіотик, до якого резистентні ці бактерії, і додаємо до нього наш компонент. Це похідні індол, скажімо так. Це мало що кому говорить, фахівців, але щось додаємо специфічне. Синтетичні сполуки. І дивимось, як це впливає на цю утворюється, чи руйнується ця біоплівка, чи можна її зруйнувати, чи вона взагалі не утворюється у присутності цих. Плануємо, підбираємо такі компоненти, щоб такий пропис для м'якої лікарської форми, для інфекції шкіри, бо вони третє місце серед інфекційних захворювань займають саме інфекції м'яких тканин і шкіри. І для лікування таких інфекцій ми створюємо разом з лабораторією Ляпунова
ці такі рецептури і випробовуємо їх, і дивимося, яка буде краще. Це для чого? Для того, щоб діяти на оці бактеріальні утворення, чи для дезінфекції? Для дезінфекції то окремо. Можна буде і для... Ви зараз працюєте над цим шаром, який захищає оці бактерії, да. що утворюють плівки, на те, щоб їх руйнувати. І це є кандидатом на можливі нові лікарські препарати. Так, да, нові лікарські препарати, комбіновані лікарські препарати, які будуть містити відомий антибіотик або антибактеріальний засіб. Він може бути і синтетичного походження, і не обов'язково антибіотик. І там от є такі там вторхінолони такі. І скільки ви таких от вважаєте перспективними речовин, які можна доєднувати до антибіотиків, щоб... Провідна в нас одна, тому що, розумієте, для того, щоб її можна було залучати до таких рецептур, вона повинна бути дозволена. І така є. То вже ціла буде справа. Доклінічне опробування, клінічні, це набагато років. Але така, ми відібрали таку спалуку, яка використовується як... ми її підібрали не тому, що вона використовується як біодобавка, а тому, що вона як біодобавка дозволена. Дозволена з точки зору доклінічних опробувань, токсикології і так далі. Тобто її можна достатньо безпечно вже. Безпечно, цей етап пройдений. Тому, для зовнішнього застосування це можна. Для шкіри. Да, можна. Тобто ми можемо теж сказати, як кажуть, своє слово в цій великій проблемі? Ми дуже сподіваємось на це, більш того, і по закінченню цього проєкту ми не залишимо цю тематику, ми будемо її продовжувати на нових спалуках. І такі є навіть, тоді з Оленою ви розмовляли про цю тему, і вона казала, що є ті, які дозволені засоби, вони зовсім для іншого використання. Але вони є лікарськими засобами, але за зовсім іншим призначенням. І тим не менш, в сполученні з антибіотиками вони відіграють свою позитивну роль. І це дуже добре, бо це на певний час може трохи так загальмувати цю проблему і вирішити її на певний якийсь період часу. Тобто ми знаходимось серед тих команд, які... Яким це не байдуже. Не байдуже, це само собою. А що мають перспективу саме знаходження таких шляхів подолання хоча б цієї проблематики, щоб, може, частину цих колоній знищувати, а останню частину вже добивати чимось відомим чи іншим? Так, так. І це дійсно це велика проблема. Я думала, що в нас зрозуміло, що в нас нинішній стан нашої держави і тих обставин, в яких ми знаходимося. Але не така вже і райдужна перспектива і на Заході з цим. І коли я ознайомилася з цією проблемою, то я зрозуміла, що там теж дуже-дуже цим переймаються. Дуже. Дефіцит ідеї. Тому ж у нас можуть прийти ідеї не гірше, ніж на Заході, як правило. Головне довести до кінця. Так, і мати на це якийсь матеріальний ресурс. Матеріальний ресурс. От зараз створили цю лабораторію, і бачите, ми дуже просунулися з цим. Це було правильне дуже рішення. І дійсно, це дуже, так. Да, і це одна з... А скільки таких лабораторій взагалі в Академії наук? Це другого класу, так? Да? Да, другого класу. Вона на віруси не можна, ми не будемо цим займатися. Неможливо всім займатися, треба на чомусь зосередитись і займатися цим. І більш того, ми зараз її розширюємо, цю лабораторію. Тому, бачите, є ж інститут Мечнікова, але в якому він стані зараз? В інституті Мечнікова є така лабораторія? Повинна бути, але інститут, мені здається, не в найкращому погано стані. Погано підтримують його, да. Так. Тоді виходить так, що перше, це дуже було розумне рішення Національного фонду нашого фінансування. І головне, що ви працюєте над суперактуальним напрямком, який має перспективу. Він дуже цікавий і дуже актуальний. Дуже. Скільки людей з вами працює, яка група?
Ну, група в нас невелика. Звичайно, хтось там допомагає. Десь 12 людей. 12 людей. Це команда вже така, серйозна наукова група. Да. І коли ви очікуєте, що, якщо буде перспектива, що вже можуть пройти доклінічні випробування? Доклінічні випробування, ми зараз... Зараз можна це робити ж на клітинах. Так, можна зробити, ми це і робимо. Ми зробили вже цитотоксичність, ми зараз ще будемо робити, бо ми нові рецептури підбираємо. І ми запатентуємо, подамо патент України на це, і потім зробимо і цим результатом проєкту буде саме склад нової цієї лікарської форми. І потім можна буде шукати вже для того, щоб проводити якісь випробування більш широкі. Ну, там потрібно шукати велику компанію фінансування виробника. Серйозне. Виробника, який спеціалізується в цьому і вже не боїться витрачати кошти, розуміючи, що є перспектива. Можливості зробити напівпромислову технологію в нас є. Бо в нас є лабораторія, обладнана таким обладнанням, яке відповідає сучасному промисловому обладнанню, тільки у меншому масштабі. І ми можемо зробити технологію саме лікарської форми цієї. Тобто і запропонувати вже... Створити, можливо, навіть юридично своєрідний стартап для того, щоб його Так, але нам треба показати, що... зараз ми на етапі того, з яким все ж таки краще поєднати антибактеріальним засобом, не обов'язково антибіотиком. Там є і антибіотики, і просто антибактеріальні засоби, які дуже широко використовуються. Найбільш доцільно і найбільш ефективно це буде. Якщо ми це оберемо, то тоді вже піде прицільно саме на ці. Тобто один з двох шляхів. Так. Да. До чого говорити? Я можу тільки привітати вас, Академію наук, і взагалі Україну, що у нас такі перспективні роботи проводяться. Дякую. Вікторія Вікторівна, дякую за дуже цікаву розмову. Дякую вам за увагу. Шановні колеги, чи є перспектива боротися з антибіотикорезистентністю чи ні? Була розмова з одним із провідних фахівців в нашій країні, які займаються цією проблемою, Ліпсон Вікторією Вікторівною. Як ви могли переконатися, шляхи є, і більш того, ми якраз і в нашій країні, незважаючи на певні складнощі, займаємось і віримо, що буде успіх, хоча б в окремому такому полі напрямку, який дуже буде корисним не тільки для України, а взагалі для всього світу. Тому запрошуємо вас також реагувати на цю передачу. Пишіть, задавайте питання і чекаємо, звичайно, на ваші лайки, на ваші пропозиції, взагалі на ваше ставлення до нашої програми, яку ми хочемо, щоб якомога більше наших глядачів змогло продивитися, тому що вона несе в собі багато інформації, якраз тієї інформації, що ви не почуєте в звичайних програмах, які виходять на YouTube. Дякую всім за увагу.